5-0, друзі! 5-0, просто неймовірний дебют Звягеля у Кубку України. Друзі, вітаємо Звягель з перемогою. Бажаємо команді і далі ось так приємно вражати своїх вболівальників в Кубку України. Саме так завершувався перший матч історичного другого сезону Звягеля на професійному рівні. Дебютувавши у Кубку України, команда здобула найбільш крупну перемогу в історії над Чайкою. Утім, в основі такого успішного старту сезону були великі зміни в клубі, про які ми і розповімо у новому випуску нашого серіалу. Міжсезоння назва Звягеля висіла на перших шпальтах спортивних інтернет-видань України. На другий сезон у профі команду очолив славетний футболіст та спеціаліст Юрій Максимов. Людина, яка була зіркою в збірній України та київському «Динамо», забивала Барселоні, та збірній Португалії. Вигравала Кубок Німеччини з Вердером. Юрій Вільйович також і дуже досвідчений тренер. На найвищому рівні в Україні він працював зі столичною Оболонню, Кривбасом, Донецьким Металургом та Ворсклою, яку виводив до фіналу Кубка України. А також став першим українським тренером, який вигравав Кубок Азербайджану із клубом Кешла. Що казати, футболісти Звягеля одразу ж були приємно здивовані і таким потужним тренерським підсиленням, і підходом Максимова до роботи. Щодо зміни тренерського штабу, то я трошки здивувався, адже я не повірив, що такий великий і футболіст, і тренер зможе очолити друголіговий Звягель. Але, звичайно, я дуже задоволений був тим і дуже хочеться попрацювати під його керівництвом, дізнатися щось нового. Я вже за цих 3-4 дні дізнався дуже багато нового, він дуже багато допомагає і підказує нам. Тренування досить цікаві, всі ігрові, всі з м'ячами. У нас немає такої як бігової роботи особо. Ми все робимо з м'ячами, тому футболістам це приємно, коли ти завжди з м'ячом, коли ти не просто бігаєш по кругу, а робиш вправи всі з м'ячем. До тренерського штабу Максимова увійшов його багаторічний помічник у різних клубах Сергій Ревут. Разом з тим тренером голкіперів став легендарний представник воротарського цеху Микола Медін, який був багаторічним сторожем воріт Дніпра та є одним із небагатьох голкіперів в Україні, які увійшли до клубу Євгена Рудакова, тобто відстояли на нуль як мінімум у 100 поєдинках. Ну а ще одним зірковим доповненням тренерського штабу став відомий український футболіст Микола Іщенко. Володар Кубка УЄФА та неодноразовий чемпіон України у складі Шахтаря, учасник майже 500 матчів Закарпати, Шахтар, Лічівець, Металіст та інші клуби. Уже з перших днів знайомства на першому літньому зборі команди розпочалася робота футболістів, серед яких було багато потенційних потужних новачків нашого клубу. Звісно, не обійшлося без втрат. Під час літнього міжсезоння зі Звягелем припинив відносини ряд футболістів. Серед них один з лідерів команди минулого сезону Максим Аверіянов, який перейшов до конкурентів по другій лізі зі Скали 19-11. Капітан команди Денис Червінський, який відтепер гратиме у першій лізі за Буковину,
Голкіпер Андрій Омелянюк, а також інші гравці, які допомагали команді творити історію дебютного сезону в професійному футболі. Ярослав Ващенко, який зосередився на розвитку дитячого футболу в Звягелі, Євген Кузнєцов, який приєднався до Аваріянова у склад «Скали», досвідчений Владислав Павленко, що перейшов до миколаївського «Васта», молодий півзахисник Антоній Емере, який перейшов до «Чайки», а також Вадим Гупаленко, Володимир Гончаров, Назар Мигаль, Андрій Юрченко та Тарас Завадович. Натомість у Звягелі влітку працювали не лише на заміну лідерів, а й на суттєве підсилення. Так, одним із перших новачків команди став Денис Ндукве, молодий атакувальний футболіст та один з лідерів «Чайки» бронзових призерів попереднього сезону в другій лізі. На нього керівники нашого клубу поклали око ще восени, а влітку саме його гарний асист приніс своєму колективу саме у матчі проти Звягеля бронзові медалі змагань. Відтепер він задоволений тим, що став частиною оновленої звягельської команди. Команда дуже гарна, подобається. Мені подобається те, що парні розуміють шутки, типу шутять нормально, типу, ну, взагалі, взаємопонімання хороше. По тренувкам теж все хорошо. Мені подобається, що більше футболу, ігрових серій. Особливим завданням на міжсезоння також було підсилення воротарської ланки. Протягом літа Звягель переглянув чимало воротарів. Серед новачків найкраще себе проявив досвідчений Антон Яшков, який запам'ятався передусім багаторічною кар'єрою в Ковалівському «Колосі», з яким вдалося пройти шлях від другої ліги України до УПЛ та боротьби за вихід Єврокубки. Не дивно, що з таким бекграундом саме Яшков на перший офіційний поєдинок сезону виводив команду в якості нового капітана. Ну, це не тільки капітан, він на полі, це має бути поза межами поля, десь зібрати, десь налаштувати, десь підказати, щоб була комунікація з усіма і нормальні відносини. Тому для мене це перший досвід, і поки не знаю, ну, не мені вирішувати, справляюся чи ні з цим, то потім вже покаже, як там хлопці будуть. Іншим новим воротарем став гравець клубу прем'єр-ліги – молодий Максим Коваленко із «Металіста» 19-25. Звісно, у віці 21 року пробитися до основи в такому клубі дуже важко, однак молодий голкіпер вже встиг раніше дебютувати за харків'ян в УПЛ. Тоді зіграли з Дніпром 1, 2-1 програли, тому емоції такі смішані. Ну, але це досвід, це такий великий досвід для мене, тому це в копілочку все. Разом з тим, у минулому сезоні він отримав багато ігрової практики. Спочатку в першій лізі України у складі гірника спорту з Горішніх Плавнів, а навесні Максим грав за конкурентів Звягеля з Вінницької Ниви, тож позитивно оцінив досвід, набутий минулого сезону. Це, напевно, був мій перший сезон, як я багато грав і в першій, і в другій лізі, тому для мене це було дуже важливо. Здобути досвід і набрати ці матчі, і десь впевненість. Суттєво підсилили у Звягелі і захисну ланку. Так, у центр оборони прийшов досвідчений Андрій Нестеров, який раніше багато пограв в УПЛ ще за запорізький «Металург» та львівські «Карпати». Разом із ним до команди приєдналися також досвідчені флангові гравці Ілля Чередниченко та Андрій Власюк, які разом із Андрієм Нестеровим ще навесні ставали чемпіонами першої ліги із житомирським «Поліссям». Центр поля наш клуб підсилив Андрієм Никитюком, який пройшов від юнацької команди до виступів в УПЛ разом з Луцькою Волиню та виграв останні роки всі можливі титули волинського футболу. А також юний Богдан Панчішин, вихованець футбольного клубу «Львів», який у складі Звягеля волів дебютувати у дорослому футболі. Ще одним новачком Звягеля став Богдан Оринчак, уродженець Прикарпаття, який розкрився на професійному рівні якраз у одноіменному клубі, грав та забивав у багатьох командах Західної України, зокрема у Волині, Минає, Поліссі, а останнім клубом півзахисника був першоліговий «Дінас». Підсилюючись влітку, не забували у Звягелі також і про представників футбольної Житомирщини. Разом із Андрієм Власюком, уродженцем Коростишева,
До Звягеля приєдналися житомиряни Максим Андрущенко та Данило Волинець. Останній з них одразу з дитинства потрапив до Академії Щитого Дніпра, який гримів досягненнями в Україні та Європі. Уже наприкінці історії Дніпра він дебютував за команду в другій лізі, а також згадав дербі проти новоствореного тоді Дніпра-1. Ігру, яку я запам'ятав, це було проти Дніпра-1 на той час. Вони грали теж в другій лізі, тобто це було таке дербі тоді. І між фанами були там суперечки великі, тобто це було прям дербі. Тоді на другу лігу прийшло майже 15 тисяч болівальників на той матч між Дніпром і Дніпром-1. Ось, і вийшов я тоді на заміну на 75-й минуті, тобто ця атмосфера там, ну, цей матч я, ну, запам'ятаю, мабуть, на все життя. Разом із тим Волинець за період у Дніпрі також викликався до юнацьких збірних України та з гордістю згадував ті часи. Збірна – це завжди великий досвід. Тобто міжнародна арена, топ-збірні, там проти збірної Італії грали, проти збірної Іспанії, їздили на турніри. Ну, це великий досвід. Навіть там вигравали турнір в Чехії, Кубок Єжика був такий. В цілому це великий досвід, який, на мою думку, в такому віці важливий. Ще одним збірником та уродженцем Житомира у Звягелі виявився інший новачок команди – Максим Андрущенко. Його доля занесла в Академію Шахтаря, у складі якої він ріс як гравець та навіть виступав в юнацькій лізі УЄФА. До слова, саме Андрущенко має суттєвий зв'язок зі Звягелем, адже останній гірників свого часу неабияк здружився із уродженцем Звягеля Олексієм Кащуком. Ми спілкуємось, ми жили десь з 13 років в одній кімнаті з ним. Ми спілкуємось по цей час і завжди, коли бачимось, дуже це, я можу сказати, що це мій друг, з яким я вже спілкуюся більше 10 років. Багато знаю, і батьків його знаю, і дуже багато розказував і за Звягель мені, і це мій друг. Недарма після періоду в Шахтарі та виступів у Сербії він також був частиною чемпіонського в першій лізі проєкту Житомирського Полісся. А президент Вовків Геннадій Буткевич у розмові з президентом Звягеля Дмитром Костюком навіть охарактеризував його як «житомирського Мессі». Ну, мені приємно, що він мене так називає, але мені до Месі ще, я не знаю, як до неба рачки, напевно. Так, не знаю, може тим, що я невеликого росту, як Месі, і може десь схожий дриблінгом, але хлопці також так буває, називають мене. Зараз теж гравці, які прийшли, вони справді, ну, дуже багато уродженців Житомирщини, і це є такий план команди, треба виховувати місцевих гравців. Але для цього треба, щоб пройшов певний час, щоб у нас були команди юнацькі, ми зараз заявили U19, 17, 15, я вже плутаюсь в цих вікових категоріях. Головне, що цих команд раніше просто не було. Вони не існували на рівні всеукраїнському, не приймали участь в українських змаганнях. Ось цього треба починати, це найголовніше. Оце є серцевина, оці гравці, щоб їх там шукати десь, да, їх треба шукати зараз в віці юному, там, коли їм там 14-15 років, і пропускати через ці всі вікові категорії, потім вони вже підходять до основи. Отак воно має, ну, має бути, для цього треба декілька років. Ми зараз не можемо там з неба вигадати там гравця. Там Месі у нас є вже, житомирський Месі, да, один вже грає, от Андрущенко. Ну, треба над цим працювати, для цього треба час, ми над цим працюємо. Весь цей новий та сильний колектив у Звягеля ще треба було довести до оптимального рівня зіграності та готовності до сезону. І амбітний Юрій Максимов не шукав легких шляхів на літніх зборах. Так, Звягель грав спаринги з дійсно потужними суперниками, оновленими чинними чемпіонами другої ліги, Нивою з Бузової, міцними Лівим Берегом та Сумською Вікторією, які поверталися до змагань першої ліги після паузи через війну. А також вперше в історії звягельчани зіграли проти учасників УПЛ столичної Оболоні. І хоча у всіх цих спарингах підопічні Юрія Максимова поступалися та навіть не забили жодного разу, в жодному із поєдинків вони не виглядали хлопчиками для биття, а футболісти були упевнені у власних силах перед чемпіонатом.
хотілося попробувати свої сили на фоні команди прем'єр-ліги. На фоні навантажень трохи було важко, але я думаю, що результат зараз не головне. Нам головне зараз зв'язки різні награти. І будується нова команда в нас. Починати сезон з Вягелю довелося саме проти того суперника, з яким завершувався сезон попередній – «Чайки». Якраз у день, коли головний тренер національної збірної України Сергій Ребров витягував нашій команді такий жереб у Кубку України, ми спілкувалися із Денисом Дукве та розповіли йому, що сезон він розпочне матчем проти вже колишнього свого колективу. Перший раз слухаю такого такому. Ну, буде дуже цікаво зіграти проти «Чайки», там команда теж хороша. Буде хороший спарінг. Матч проти «Чайки» був дебютним для Звягеля в рамках Кубка України. І у історичному матчі звягельчанам вдалося досить швидко забити гол у ворота принципових суперників. Автором такого важливого першого голу звягельчан Кубку України став новачок команди Данило Волинець. Ще багато цікавого вас чекає попереду, зараз, ой-ой-ой-ой, який курйозний епізод настався. Буває таке, що дезорієнтували воротаря. Схоже, що Данила Волинця вітають з забитим м'ячем. Важливість, ну, в нього тільки така, що команда перемогла, що, а так це там особисто для мене це головне, щоб голи приносили користь команді. Так. Особисто тут нічого немає, тільки зради перемоги команди. Звягельчани продовжували атакувати, однак м'яч ще довго не йшов у ворота гостей. Те, що не вдалося досвідченим Максиму Андрущенку та Богдану Ринчаку, зробив молодий нападник Максим Майтак, який вийшов на заміну в другому таймі. Уродженець Житомирщини зумів забити перший гол у дорослій професійній кар'єрі. Але тут зараз швидка якраз атака, Волинець і 2-0 у нашому матчі. Цього разу Данило Волинець відзначається асистом, а забиває... Також свій дебютний гол на дорослому рівні, друзі, гравець, що вийшов на заміну. І це Максим Майтак. А вже зовсім скоро відзначився найкращий бомбардир команди в дебютному сезоні другої ліги Артур Ващишин. Так, Андрущенко на дальню стійку, навіть у центр воротарського майданчика, а там Артур Ващишин робить рахунок 3-0. Дуже позитивні емоції, перемогли. Те, що забив два гола приємно команді, які віддали мені. Создавали багато моментів, реалізували на зборах те, що не вийшло. Надіюсь, буде вийти надалі в офіційних іграх. Дуже сподобалась гра наша.
Навіть після 3 голів підопічні Юрія Максимова не зупинилися на досягнутому, намагаючись зробити свою перемогу ще більш упевненою та ефектною. Тож наприкінці матчу гравці з Вягеля ще двічі приголомшили суперників. Ще одна подача і, друзі, ну хтось там вангував у нашому чаті YouTube-каналу, що ще Несторов заб'є гол. А зараз може бути ще один м'яч. Ващишин. І таки він забиває. Таки він робить цей дубль. Геть розвалилася чайка під кінець гри. Сталося те, про що ми говорили під час зборів. Ми все ще не забили, все ще пропустили, вже пропустили під час зборів. Для того вони потрібні були збори, ці товариські зустрічі, особливо проти сильних суперників, це команди першої і вищої ліги, прем'єр-ліги. Ми проти другої ліги навіть не грали. У нас були команди на рівень сильніші, і, звісно, там було складно в цих матчах, але важливо було справді потренуватися проти таких суперників, щоб проти суперників нашого дивізіону було легше грати. Ми, звісно, задоволені, ми зараз відсвяткували перемогу. Перший там історичний матч. Кубку України, в принципі, ніколи команда зі Звягеля, з Звягельського району, ніколи не грала в Кубку України. Вже за 4 дні після видовищної перемоги над Чайкою звягеляни розпочинали свій шлях у новому сезоні другої ліги. Суперник у Звягеля був непростий. Вінницька Нива, як і наша команда, навесні до останнього боролася за вихід до першої ліги та медалі другої. У спогадах також був дебютний матч між цими командами у Вінниці восени 2022 року, коли господарі зуміли переламати хід гри завдяки сумнівному пенальті. Утім, цього разу гра одразу пішла за сценарієм підопічних Юрія Максимова. І незважаючи на нестерпну спеку, найгарячіше того серпневого дня було біля воріт Ниви. Знову передача, знову Ндухве, вихід один на один, небезпечний момент, удар по воротах і 2-0. Денис – це успіх нашої селекційної роботи цього літа. Ми його підписали, коли ним цікавилися клуби вищих ліг і фактично витягнули просто вже, коли хлопець мав підписувати контракт з іншою командою. Перехопили його, тому що справді дуже потужний, хороший, талановитий гравець. Взагалі наша така мета, в тому числі конкретно, щоб Ндукве зробити з нього гравця рівня прем'єр-ліги. Дуже є перспектива, є талант, є швидкість. Є фізика, все є для того, щоб розвиватися, якби Звягель має відкривати для цього всі двері в цьому розвитку. Тому те, що він забив 2 голи, я зовсім не здивований. І якщо ми подивимося моменти, які були в цьому всій зустрічі, то після 2 голів в нього відразу ж був такий самий вихід один на один, який зіпсував арбітер, там не було офсайда, це мав би бути чистий гол. А далі на авансцену Вінницького центрального стадіону вийшов Артур Ващишин. Удар головою і 3-0. 3-0 у першому таймі.
Знову новощишна передача. От в одну передачу і рахунок стає 0-4, вказує арбітер на центр поля. Наприкінці першого тайму вінничани один гол відіграли. Однак уже на початку другого Ващишин оформив другий хет-трик у своїй кар'єрі та історії Звягеля. Входить в штрафний майданчик, пас у центр. Пас у центр, небезпечна атака і 1-5. Ну от як так? Звісно ж, господарі поля кинулися відігруватися та навіть зуміли відзначитися до кінця матчу тричі у воротах Звягеля. Підключився навіть найкращий бомбардир другої ліги минулого сезону Артур Загорулько. Утім, на ці голи у звягелян була своя подвійна відповідь. Андрій Фесенко, який у перших двох матчах сезону починав лівим захисником, віддавав передачі, а новачок команди Богдан Оренчак переправляв їх у ворота. На фланзі удар по воротах, простріл по воротах, і Богдан Оренчак забиває шостий м'яч. Ну як так? Знову удар на дальній стійці забули. Звичайно, завжди приємно забивати голи, а ще приємніше, коли команда перемагає. Тому сьогодні команда, всі молодці, від тренерського штабу, від адміністратора і до всіх футболістів, які ми всі разом зробили цю перемогу. Хлопці виконують тактику на гру, так що я задоволений сьогодні. Те, що ми требували від них, вони все виконали. Так, і граємо в футбол, саме головне. Це хлопці є нападники, які дуже гарно використовують свої моменти, так що головне це було для нас сьогодні. У нас тільки одне завдання, у нас перше місце, другого у нас нікого немає. Поставили задачу, ми її виконуємо. Звісно ж, після такого матчу із хокейним рахунком 7-4 не можна було не відзначити атакувальний дует Дениса Ндукве та Артура Ващишина. Номінальних півзахисників, яких тренерський хист Юрія Максимова одразу ж з початку нового сезону зробив нападниками. Не дивно, що обидва потрапили до символічної збірної першого туру другої ліги, а Ващишин ще й став його найкращим гравцем. Після такого початку було зрозуміло, що цього сезону Звягель може стати потужною силою в другій лізі. А наступним під каток Юрія Максимова потрапив Тростянець із Сумщини, який після паузи відновив виступи у чемпіонаті України. Гості навіть мали чудовий шанс для голу, вже на 6-й хвилині ледь не стався автогол Валерія Скидана. Буде передача у штрафний майданчик, ой-ой-ой-ой, це вже момент. Однак потім звягельська машина завелася і вже не залишила ніяких шансів суперникам. Але йде атака у відповідь від Звягеля, входить у штрафний майданчик у нас. Данило Волинець і забиває.
особливі речі, які сказали Максиму за таку пасулю під перший гол? О, так, сказав. Він дійсно побачив моє забігання ще спочатку з нашої половини поля. Тому так, я віддячую його. Це був, звісно, прекрасний пас. Але Звягель вже почув так запах крові. І забуває ще один м'яч. Артур Ващишин, show must go on, шостий гол в сезоні цього. Зараз у нас передача, ой-ой-ой-ой, і це 2-1. Сенко, передача у центр, Андрущенко, можна прострілювати. Ні, це Волинець, а не Андрущенко, Андукве забиває у цьому поєдинку. 31 хвилина і 3-1. Ось такі у нас магія. Дуже приємно забивати голи, я довго це чекав. Очень довго не получалось забувати мене. В прошлой команді, ну хоч здесь я почав забувати. Кажучи, на зборах 4 зіграли, ми 4 програли, ну грали дуже гарними, сильнішими командами першої ліги, прем'єр-ліги. Ну не забили ні одного гола. Ну дай Боже, щоб ми так далі прогресували. Потім забиваємо зараз, і це якби приємно для нас. Майтак тут обробляє м'яч і забиває Максим Майтак. 4-1. Да, Майтак молодець. Я думаю, моя думка, що це буде прогресувати ці хлопчина. Набирає і в вісі, як говориться, і стабільності грати. Хлопець допоможе ще нам. Один із героїв матчу Данило Волинець у підсумку потрапив до символічної збірної туру другої ліги. А ще у цій грі дебютував за команду ще один літній новачок – молодий півзахисник Дмитро Березка, який, окрім Звягеля, оформив ще й дебют у професійному дорослому футболі. Ну а Звягель на домашньому стадіоні здобув чергову переконливу перемогу та ще більше підкреслив чудовий старт нового сезону. Поєдинок із Тростянцем відкрив цілу серію домашніх ігор для Звягеля. Попереду в підопічних Юрія Максимова була ще одна битва у Кубку України. У третьому раунді змагань нашій команді протистояв амбітний новачок другої ліги – столичний клуб «Юкса». Суперники Звягеля встигли з початку сезону нашуміти в Кубку, пройшовши 2 раунди і при цьому вибивши чинних чемпіонів другої ліги – Ниву з Бузової. А безпосередньо перед грою проти Звягелян розгромити у чемпіонаті України Кремінь-2 з рахунком 8-1. Амбітно розпочали кияни і звітну зустріч. Уже на першій хвилині ворота Максима Коваленка врятувала стійка. Утім, відповідь від Звягеля не забарилася. Дивимося за подачею. На ближню стійку! А відповідь від Звягеля просто неймовірно гольова! Денис Ндукве замикає ближню стійку, ну ось так от.
Забивши гол, Денис Ндукве зіграв важливу роль в матчі у середині тайму, скориставшись помилкою захисту Юксе та заробивши пенальті. Утім, виконання 11-метрового затягнулося більш ніж на годину. Одразу після рішення арбітра пролунав сигнал повітряної тривоги. А вже після неї гол на свій рахунок упевнено записав Артур Ващишин. І після цього Звягель уже було не спинити. Ващишин пробиває і без шансів для Федотова подвоює перевагу. Розігрують кутовий футболісти Звягеля, простріл до штрафного майданчика, тут відбиваються гості. Андрущенко. Віддає на Фесенка, Фесенко пробиває з лівої і це 3-0, 27 хвилина. Данчику Волинець намагається одразу двох гравців обіграти, пробиває! Ой-ой-ой-ой-ой, ну там... Вже за два дні після перемоги над Юксою звягеляни дізналися наступного суперника у Кубку України. Підопічні Юрія Максимова готувалися до дебютного в історії Звягеля офіційного поєдинку проти представника прем'єр-ліги, добре знайомої столичної Оболоні, з якою зустрічалися на літніх зборах. Перед матчем Кубка пивовари здобули визначну гостьову перемогу в УПЛ над Дніпром-1, тож і проти команди другої ліги воліли показати себе якнайкраще. Коли здавалося, що такого сильного суперника все ж можна переграти, стався вирішальний гол у ворота нашої команди. А от тепер вже відкривають повноцінно рахунок. Гравці Звягеля кинулися в атаку і на останніх хвилинах таки здобули чудовий шанс відігратися, заробивши право на пенальті. Утім, стати героєм та перевести гру в овертайм молодому Богдану Панчишину не вдалося. Розбігається Панчишин і пробиває вище воріт. Богдан Панчишин
Можливо, це був вже останній шанс. Ми всі розуміємо, яка це була, ну, останні хвилини матчу, це дуже важко психологічно, і ми його, звичайно, підтримали, тому що це молодий гравець, ну, він стикнувся з таким, напевно, вперше, і ми тільки, що би там не сталося на футбольному полі чи за межами футбольного поля, у нас такий колектив, що ми завжди один одного підтримуємо і допоможемо. Ну, нічого страшного не сталося, на його місці міг бути другий інший футболіст і міг теж не забити. Я хочу виділити, подякувати Панчішина, нашого молодого півзахисника, 19-річного, який провів сьогодні, напевно, кращий матч. Ви бачили, він молодець, він тримав центр поля, зв'язував гру команди, спускався нижче, брав м'яч в центральних захисників, всі атаки йшли через нього. Він сьогодні справжній молодець, те, що він був сьогодні пенальті, то це в першу чергу за його заслугу, за його сьогодні форму, за хорошу гру. А те, що не забив, ну так буває, це футбол, головне, якби на цьому не зосереджуватися. Я бажаю йому в подальшому так прогресувати, як він у нас прогресував за цей час, поки він перебуває з командою. Кінець матчу минув під бурхливі емоції гравців, а капітан Звягеля Антон Яшков ще й у підсумку завершив гру достроково, отримавши червону картку. Я не буду виправдовуватись, це моя помилка, не можна так показувати свої емоції, тим паче там капітану команди, воротареві. Треба все бути завжди стійким до всього, але не можна, я не дам ображати своїх хлопців на футбольному полі і вести себе тут, наче вдома. Вони приїхали в гості. У підсумку перемогти в своєму дебютному матчі проти суперника з УПЛ Звягелю не вдалося. Утім, команда показала гарний футбол, а своїм першим в історії розіграшем Кубка України показала, що може на рівних змагатися із представниками елітного дивізіону українського футболу. Всім дякую за цей матч, дякую за попередні матчі. В попередніх матчах ми якби і по результату вигравали впевнено. Два попередніх етапи, коли дійшли до 1-16, це загалом все одно залишається найкращим досягненням загалом футболу в Звягельському районі, вихід в 1-16 фіналу Кубку України. Те, що ми вже тут опинилися, це великий подвиг для команди. Ми лише одна з двох команд загалом другої ліги, яка дійшла до такої стадії. І знову ж таки мали всі шанси перемогти, навіть проти такого грізного суперника, яким безпосередньо, звісно, являється Оболонь. Завершивши свій похід у Кубку України, Звягель уже за 4 дні зіграв ще один домашній поєдинок. Цього разу у гості завітали ще одні новачки другої ліги зі столичного Локомотива. А оскільки підопічні Юрія Максимова воліли реабілітуватися за поразку в Кубку України, то й шансів суперникам вони просто не залишили. Дальнього кута вратарського майданчика Дукве відкриває рахунок у матчі. Ті двоє хлопців, які мали би десь там на подачу бігти, зараз біля м'яча пробиває Денис Дукве. Добивання від Валерія Скидана. Удар головою Валерія Скидана, а там м'яч долітає до Артура Вашішина, який таки в цьому матчі досягає свого.
ще Лучка прострілює. І Богдан Оринчак відзначається у цьому поєдинку. Черговий переконливий успіх Звягеля продовжив вдалу серію команди на старті чемпіонату України. Атакувальний дует Артура Ващишина та Дениса Ндукве знову увійшов до символічної збірної туру. Богдан Оринчак вдруге у сезоні був визнаний джокером туру. А Валерій Скидан, який окрім надійної оборони додав собі в актив у цьому матчі забитий гол та гольову скидку, став героєм четвертого туру другої ліги. Разом із тим Артура Ващишина в другій лізі визнали найкращим гравцем місяця у серпні. З такими здобутками улітку вся команда впевнено дивилася у майбутнє історичного сезону. Не менш феєрично для Звягеля розпочалася вже осіння кампанія. Після 4 поспіль домашніх матчів в усіх турнірах підопічні Юрія Максимова поїхали на виїзд до Кременя-2. У цій грі через пошкодження не зіграв Артур Ващишин, замість якого місце у стартовому складі отримав Максим Майтак. І в підсумку саме молодий нападник із Житомирщини став головним героєм чергового визначного успіху Звягеля. Хороший момент виникає у гостей. Удар! М'яч у сітці воріт! Вадим Лучка! Вже минула, а тут контратака, Оринчак, Оринчак віч навіть може вийти, Оринчак покотив під удар! Максим Копорига, але добивання стає результативним 4-0. Прямий удар зі штрафного! Бездоганне виконання і 6-0. Небезпечно! Ну і ще й 7-й гол. І 7-й м'яч забиває Звягель. Перемога над Кременем 2 із рахунком 7-0 стала для Звягеля оновленням найбільш крупного успіху в історії клубу. Уже за декілька місяців у свій день народження Юрій Максимов отримав від президента ПФК «Звягель» Дмитра Костюка пам'ятну відзнаку з цього приводу. Максим Майтак за свій дивовижний перформанс у цій грі отримав звання найкращого футболіста 5-го туру в другій лізі. А Вадим Лучка та Ілля Чередниченко разом із молодим нападником
увійшли до збірної туру. Та все ж у бочці меду знайшлося місце і для ложки дьогтю. За надмірні емоції наприкінці гри червону картку отримав головний асистент команди Максим Андрущенко. А вже після матчу вилучення також заробив і сам Карманич з Вягеля. Можливо, саме відсутність у технічній зоні Юрія Максимова і вплинула на команду в наступному домашньому поєдинку чемпіонату проти «Чайки». Гольових можливостей, як і у кубковому протистоянні місяцем раніше, вистачало. Однак м'яч цього разу вперто не йшов у ворота гостей. Подача! Валерій Скідан пробиває і влучає в поперечину ударом головою. Так багато гольових моментів. Пробиває Дукве, тепер вже у дальню дев'ятку цілив, однак... Ключовий момент у грі настав у середині другого тайму, коли гравці «Чайки» здобули право на пенальті. Утім, капітан Звягаля Антон Яшков, який у цій грі повернувся до гри після дискваліфікації, зумів протистояти такому шансу від гостей. Рятує свою команду Антон Яшков. Оце так-так, не дарма повернувся капітан до рамки. Та вже після наступного кутового гравці «Чайки» таки відкрили рахунок у грі. А ось тепер є. Заштовхали такі м'яча. Це Антон Музиченко, який святкує у складі «Чайки». Ще одна подача, ну і тут, що ж це таке, якісь прокляття сьогодні у нападників Звягаря, особливо Майтака, та й Дукве також, зараз Дукве подавав, і лише трошки не дістається до цього м'яча. Не вистачило забитих м'ячів, на один більше, ніж суперник має забити. А в принципі це майстерність, десь не повезло, десь не довинувались. Моменти були, зараз в таких іграх виростає ціна помилки. Перша поразка у чемпіонаті України не виглядала закономірною, однак показала, що помилками та нереалізацією моментів у другій лізі готовий скористатися будь-хто із конкурентів. А для Звягаля це стало закінченням рекордної безпрограшної серії у чемпіонаті України довжиною 12 матчів та тривалістю 10 місяців. А розчаровуватися такому результату було ніколи. Попереду на команду чекало одне з центральних протистоянь першого кола проти столичної «Юкси».
До матчу з Юксою в чемпіонаті України минув майже місяць після перемоги Звягаля в кубковому поєдинку цих команд. З тих пір столичний клуб, підсилений трьома бразильськими легіонерами, здобув 4 поспіль переконливі перемоги в другій лізі та став одноосібним лідером таблиці. Натомість у Звягаля до дискваліфікованого Максима Андрущенка додалися травми Артура Вашішина та Андрія Нестерова. Щоправда, при цьому за команду дебютував ще один новачок – півзахисник Нікіта Петрук, який приєднався до Звягаля ще у серпні. Однак через відновлення від травми зміг бути задіяним лише в матчі проти безпосередніх суперників по таблиці. А перед важливим матчем проти конкурентів уже було відомо, що команду залишить її керманич Юрій Максимов. Відмовити пропозиції зі стану віце-чемпіонів країни Дніпра-1 з рідного міста головного тренера Звягаля було важко. Тож, мабуть, настрій прощання зі своїм керманичем десь і передавався хлопцям на футбольне поле. Ну, чесно, команда трошки розчарована. Ми вже знали за 2-3 дні до ігри, що Юрія Віліча вже з нами не буде. Всі привикли до нього, до його жартів, до його тренувань. Всім в команді подобалося з ним працювати. Ну, він пішов на повищення. Він амбіційний тренер, і я думаю, що він цього заслужив. Сама ж гра була напрочуд рівною, а команди забили по голу. Спочатку в чергове свій бомбардирський хист показав Денис Ндукве. Він реалізував пенальті за фол проти Данила Волинця. Втім, господарям поля таки вдалося відігратися у цій грі. Бразилець Матеус сформував на табло у матчі лідерів ліги нічийний результат. Всього за 3 місяці роботи Юрій Максимов зумів стати визначною особистістю в історії ПФК «Звягель». Саме з ним на чолі звягалянам вдалося достойно виступити у першому для себе розіграші Кубка України та наводити жах на оборону суперників у другій лізі чемпіонату. Разом із тим Юрію Вільйовичу вдалося по-особливому розкрити деяких гравців у «Звягелі», так як це сталося із вінгером Денисом Ндукве, який у підсумку став нападником та бомбардиром, яким цікавляться в УПЛ. При цьому вся команда виблиснула чудовою результативністю, двічі протягом перших матчів нового сезону, побивши рекорд своїх найбільш крупних перемог в історії. Відтепер Юрій Максимов має нову і не менш цікаву сторінку в своїй біографії, ведучи з Дніпром-1 боротьбу за найвищі місця прем'єр-ліги. Однак і для Звягаля він зробив чимало, аби клуб виглядав своїм серед еліти українського футболу.